Я писав попередні сторінки, нічого не знаючи про те, що ворог біля дому. Передмістя зруйновані, спалені. О Боже, і ти існуєш, існуєш і не мстиш. Чи тобі ще мало московських злодіянь? Чи може ти сам московит? Може, мої сестри зазнали люті рознузданого московського наброду? Московит володарем світу? А я тут нічим не можу допомогти. Я тут без зброї. Наш консул іноді лише виїв. Виливаю біль на фортепіано. Впадаю в річ. Якщо тут в когось чоловік росіянин. Чудово відображують почуття багатьох сучасних патріотів України. Але написано мене не зараз, а майже 200 років тому великим польським композитором Фредеріком Шопеном. Після захоплення російськими військами Варшави. Великий польський композитор ніколи не був в Україні. Але чудово знав її історію та фольклор. Контакт з українською піснею, з українською думкою і українським танцем був в ті часи цілком природні. Вони потрапляли до Варшави безпосередньо разом з прикордонними поміщиками, які приїжджали до столиці разом зі своїм почтом. Судячи зі стилю тих років, українські думки і козачок були модними навіть у найвищих сферах. Тож немає нічого дивного, що Шопен з молоту відмінно танцював козачка. Суто українські народні акценти ми знаходимо в піснях Шопена. Вони запозичені у поетів української школи, з якими близько товаришував композитор. Отже, Фредерік Шопен вальс виконує
Аліса Набока, лауреат другої премії всеукраїнського конкурсу юних піаністів. Підтримайте, будь ласка. Spielen jetzt seine Komposition.